nějaký pamětník. Tam ty visí ti kostel stojí. Зараз поближче подивимось. Пройдемося вуличками. Це майже як в Ужгороді. Сьогодні неділя, все зачинено. Всі відпочивають. Ласка була, мамочка. Наш Стасічок підниває за кадром. А ми хочемо ще погуляти. Ми вийшли на площу. Там ще костел видно. Історична довідка. Ага, тут які фільми тут знімались? Перелік. Тут ще такі відомості про місто. А там далі вхід до костьолу. Зараз пройдемося. Петраковський центр профітичного, терапевтичного. О, тут міні-музей льоду. Нет.
дуже гарно. Фільмовий Петрков. Отак. Знаєш, тут це саме багато з цього міста поляків на Сибір. Де Владимир? А Влад гуль ганяє. Валяється, бутылки. Ну, хорошо, я так скажу. Щось так, щось тут не поприбирали. Стасик. Дякую тобі, Владиславчику, дякую. Дивись, як інтересно. Так, тут є безкоштовний Wi-Fi в цьому скверу. О, Станіслав. Тільки можна не давай Владу. Добре. То для мамочки, так? Дякую тобі, Стасічок. Мені дуже приємно. Дивись, які фонтанчики. Але митися в фонтанчиках не можна, добре? Тільки ручки. Ні. Стасі, кросівки не треба мочити. Дивись, яка водичка класна. Хотіла показати, скільки тут тюльпанів. І так от великі клумби, і туди так вдоль дороги все в тюльпанах. Просто щільно засажені, так круто. І ніхто їх не чіпає. Тут ще костьол. Дивись, там якийсь лунопарк. Та-та-да. Зараз подивимося, що там.